кілька днів тому ми проголосували і підтримали законопроект за основу і в цілому 4350 про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення права на здобуття освіти осіб, місце проживання яких є територія проведення антитерористичної операції. Це є справді величезною проблемою, починаючи з 2014 року. За цей період ми втратили десятки тисяч старшокласників, які в силу різних обставин не змогли продовжити своє навчання у вищих навчальних закладах України. Тому ми, як депутатський контроль, будемо робити все для того, щоб проконтролювати процес проходження зовнішнього незалежного оцінювання на підконтрольній Україні території, а також забезпечимо необхідні умови для проведення вступних співбесід для таких дітей. Фактично, ми повинні зробити так, щоб ця молодь не тільки змогла приїхати, не тільки були створені для них комфортні умови, але й вони були забезпечені місцем, очевидно, за державним замовленням в українських ВНЗ, в тому числі, які були переселені із зони АТО.